гинуть наші вороженьки, як роса на сонці. 24 серпня 2012 року слов'янці запам'ятають надовго. Яскраві костюми, живий звук, улюблені пісні і зіркові гості. Такого свята у Слов'янську не пам'ятають навіть старожили. В День Незалежності України до міста завітали естрадні виконавці. Говорили, що Бужинська приїжджає, Міка Ньютон. Посмотреть просто, хто петь буде. В житті не думала, що Павалій може приїхати такий статус і величина, приїхати в цей маленький город. Я люблю взагалі вокальне творчество. Я желаю посмотреть всіх учасників. Це цікаво, це емоціональне состояние, положительні емоції і, опять же, веселое настроєння. Праздник такой сьогодні, який дійсно настроєння піднімає у всіх і кожного. Завдяки громадській ініціативі «Наш регіон» місто відвідало сузір'я улюблених естрадних артистів. Упродовж 5 годин на площі міста лунали естрадні хіти, даруючи святковий настрій і позитивні емоції городянам. Один за одним на слов'янську сцену виходили брати Борисенки, Альоша, Міка Ньютон, Олексій Матіас, Катя Бужинська. Я по приглашению, конечно же, Алексея Азарова, и мне повезло знать его лично, потому что я считаю, что это один из самых добрых людей, которого я когда-либо встречала. Вот честно говорю, это ложу руку на сердце, потому что это правда. Мне очень приятно, я хотел бы, конечно же, еще не раз посещать этот город Славянск, потому что этот город запомнился мне сегодняшним днем как минимум. Спасибо всем и ребятам, которые вышли на сцену, для меня это был такой экспромт непонятный, но при этом ми вместе как-то потанцевали. Яке ж свято без приємних сюрпризів. Учень загальноосвітньої школи номер 12, чемпіон області з греко-римської боротьби Валерій Горбенко від громадської ініціативи «Наш регіон» отримав годинник. Сьогодні Україна празднує свій день незалежності. Що таке незалежність для нас? Це не праздні речі. Що таке незалежність в Слов'янську? Это решение всех наших проблем, решение воды, решение подтопляемых территорий. Мы уже работаем и делаем много. Кульмінацією свята стала поява народної артистки України Таїсії Павалій. Разом зі співачкою улюблені пісні співали всі – від малого до старого. Несе.